Барикади. Вони знову з'явилися на вулицях Києва. Бійці Азову та Національного корпусу нині вранці на своїй столичній базі заблокували спецпризначенців, що намагалися провести обшук. І з чим пов'язана така прискіплива увага силовиків? Зрештою, як там усе розрулилось? Олександр Загородний доповість. База Азова і Національного корпусу зараз нагадує, знаєте, таке розбурхане осине гніздо. Тут зараз знаходиться близько 500 активних учасників цих організацій. Вони, знаєте, обурені тим, що правоохоронці прийшли до них з обшуком. Натомість вони також раді, що їм беззбройним вдалося відбити атаку, такий напад, як вони кажуть, правоохоронців. Все почалося ось на цьому третьому поверсі. Правоохоронці встигли пошкодити замки, зайти до кабінетів, вилучити оргтехніку, деякі документи. Ось як це відбувалося. Сейф вже пустий, нічого в сейфі в мене немає, крім там декількох паперів зверху. Тут були мої документи, папери та нагороди. Є всі шнури, є мишка від комп'ютера, але немає самого комп'ютеру. Але далі події почали розвиватися надзвичайно швидко. Близько 500 бійців Азову та Національного корпусу оточили правоохоронців, почали їх відтісняти на сходи і далі на перший поверх. Основні події почали розвиватися ось там, біля входу. Жодна з цих людей нам документу не представила, яка доказує, що вона має відношення до поліції. Вибачте. Ми викликали 102. Ми хочемо, щоб 102 відфіксувала всі злочини. Скільки до тут цього часу, люди перебуватимуть? До того часу, коли вони не звільнять приміщення. Співробітники Національної поліції проводять перевірку фактів можливого заволодіння майном ПрАТ АТЕК на загальну суму понад 54 мільйони гривень. Слідчі проводять виїмку документації. Нас, журналістів, вразила одна деталь. За годину, ну максимум півтори, бійці Національного корпусу і Азова встигли зідзвонитися, з'їхатися з усього Києва, перекрити усі входи і виходи до своєї будівлі і навіть спорудити ось кілька таких невеликих барикад. Гальба! Гальба! Мусора! Натомість сказати, що правоохоронці зазнали повного фіаско, ми теж не можемо. Їм все-таки вдалося вилучити кілька комп'ютерів, документи. І вони вже заявили, що у цих організаціях на території вони вилучили дві бойові гранати. Отже, звинувачення, очевидно, ще будуть. Олександр Загородний, Валерій Ситюк, Спецкор 2+2.